Слов'янське свято Рожаніці вперше відзначають в Одесі шанувальники древніх народних традицій. Це одне зі свят, що славлять матінку землю Мякош, світлих проматерів наших Ладу, богиню любові та щасливої сім'ї в слов'янській міфології, і Лелю, богиню молодості і краси. Цей праздник, на мій взгляд, має помочь нашим дівчатам, жінкам і тим, хто хоче забеременіти. Вот этот праздник, он всегда был раз в году, девушки приходили и просили рожанниц о том, чтобы им дали деток. Вот. Женщины старшего возраста раздают тоже свои благословения, передают свою такую материнскую мудрость. Автори ідеї пообіцяли надалі відтворювати найбільш важливі обряди старовини, які, на жаль, вже декілька століть не святкують наші жінки. Колись рожаніці були настільки дуже важливими в кожній сім'ї, що чоловіки відпускали своїх дружин і дітей на обрядові дійства, а самі клопотали по господарству. Це частина нашої культури, яку ми десь і не розуміємо, якісь такі наші витоки і не розуміємо. Мені подобається, що молодь звертається саме до витоків, до джерел, що вона не стилізує, не вигадує, не щось таке, да, шоу. А вони звертаються до дійсних джерел, до аутентики, вивчають її. Це навіть, знаєте, на рівні пошуку, наукового пошуку. Свято буде прикрашене традиційним ярмарком у Мільців, відбудуться майстер-класи з виготовлення ляльок-рожаніць, які принесуть у будинок лад і світло. Вот так от виглядить кукла рожаніця. Вот она именно так і називається, вот этот образ. Тут є множество канонів, чому вона виглядить именно так или иначе. Каждый компонент, каждый элемент этой куклы, он осмыслен и несет четкое значение. За каждым, за каждой деталью идет идея, смысл и фундаментальные культурные ценности. Мне кажется, это в наше время достаточно актуально, когда страна, обладающая самыми богатыми в мире черноземами, вдруг начинает есть китайский чеснок или картошку. И, наверное, настало время вспомнить, что наша-то кормилица, она самая сильная и, наверное, самая плодоносная земля. У спеціально відведеному приміщенні відбудеться лише для жінок обряд славлення рожениць. Після обряду гостей чекають конкурси, пісні у виконанні Івани Нечай і Людмили Мазур. Вхід 23 вересня на свято в українському будинку вільний. Ганна Волошина, Гліб Овчинників, GNews.